Ремонт вперше за 80 років. У Софіївці реконструюють опорну школу. Роботи у корпусі для початкових класів майже завершені. Родзинка школи, різнокольорові двері та стіни у класах. Також діти матимуть оновлені гімнастичну та танцювальну зали, просторий кабінет психолога. На черзі ремонт приміщення для старшокласників. У школі навчається понад 700 дітей з 5 найближчих сіл. Уже практически готово здание начальной школы, и мы продолжаем реконструкцию здания старшей школы. Рядом с этой школой в прошлом году уже построен нами и открыт школьный стадион, а через забор от этой школы строится огромный стадион местной ДЮСШ с полноразмерным футбольным полем с искусственным покрытием и с профессиональными беговыми дорожками. Думаю, что в таких комфортных условиях, которые для нас створили, дети будут работать с большим желанием. А за нас, учителей, я уже впевнена могу сказать, что душа наша радіє, а мозок бажає працювати ще більш творчо. Раніше вона була темніше, кольори в ній були всі сердиті, а тепер всі почали миритися, допомагати.